Не купуй вірність, візьми з притулку. У Дніпрі зооактивісти запустили незвичайний фотопроект. Моделі чоловіки взяли до рук крихітних котиків і собак і в такий спосіб привертали увагу до проблеми безпритульних тварин. Організували акцію представники товариства захисту тварин «Вірність». Для світлин позували атовці, волонтери та зооактивісти. Організатори кажуть, надихалися фотографіями канадських пожежних. Цим проєктом товариство намагається показати, що брати тварин із притулку – нормальна і навіть приваблива практика. І вірним другом може стати кожен, незалежно від породи чи віку. Ну, я більше люблю чому-то котів, тому що вони такі характерні все-таки. Они такие могут там и сдачи дать, там, и они с возрастом меняются. Они интересные очень, на самом деле, существа. Они не подчиняются никому. Ты как придаток кормушки у них, на самом деле. Но он тебя любит по мере того, как он тебе позволяет это делать. А сама идея, я считаю, что мир должен быть добрее. И мы можем его сделать даже таким образом.